беремо пензлики, олівці, чим будемо малювати яєчка. Румуни листочки беруть, угорці писачки і олівці. Запалюємо свічечку. Вам подобається малювати писанки? Я згефет мія. Позрісся жовка, коса ти робі. Надіван сіп. Чо малюєте? Ви мали блюми. Чи десенац? Квітки. Даво колір фарбинега. Грошу чи фрунзок? І мегвірагу трунзок. Який колір фарбуєте? Май фарбинава ловлега. Гефер гота фарба. Різнокольорові писанки, так? Передай мені горщик. Лен. Дякую. Бачите, дітки? Бачите, яке красиве? Яке так. Гарне.